повісти, Тарас Чулій, якби, не буду розголошувати інформацію, але хочу заспокоїти, що допомога з країн НАТО йде постійно. Тобто вона є і вона буде. Також хочу звернутися до усіх чоловіків, тому що сьогодні було багато дзвінків і також величезні черги біля військкоматів. Люди не знають наразі, що робити, тому що військкомати не справляються з такою кількістю людей. Хотів би просто порекомендувати, що кожен може з вас зібратися. Сьогодні, якщо ця ніч у Львові мене більш-менш спокійно, раджу виспатися, відпочити, побути з рідними. І завтра бути готовими, ну, тому що завтра буде нова інформація, будуть наші нові можливості, для того, щоб були люди, які будуть готові отримати зброю, так як сьогодні в Києві роздали 10 тисяч одиниць. Я думаю, що найближчі часи це буде завтра, це буде відбуватися у Львові, в інших містах паніки немає. Дуже багато, я був також в області по кількох районних комісаріатах, спостерігав, відправляють автобуси, тобто люди їдуть дуже спокійно. Тобто зараз дуже важливо, щоб були організовані групи самооборони, організовані якісь підрозділи навіть на рівні кум, сват, брат, друзі, бойові побратими і так далі, для того, щоб коли буде момент видачі зброї, щоб ці люди могли зголоситися до цих пунктів, чи тероборони, чи долучитися до діючих військових частин, для того, щоб отримати, для того, щоб висунутися на рубежі для оборони нашої області і не лише нашої області.